Соняшникова олія на вагу золота. На Львівщині суттєво зросли ціни на продукти харчування. Рекордсменами стали так звані сировинні товари. Так, ще нещодавно пляшка соняшникової олії коштувала близько 45 гривень. Сьогодні за неї просять майже 70. Економісти пояснюють, на суттєве зростання цін неабияк повпливало послаблення карантинних обмежень. Зрозуміло, якщо попит зростає, буде ціна рости. Так? Особливо, якщо ми кажемо, що там десь олія там інші культури починають експортувати, тобто зменшується кількість їх на внутрішньому ринку. А ще є такий момент, що ми зараз мали достатньо холодну весну. В зв'язку з тим ми теж будемо мати трошки проблеми з багатьма принаймні видами продовольства, так, яке в нас менше буде на ринку при збільшенні грошового попиту. Високі ціни і на літні смаколики, бідкається пані Анна. Аби придбати трошки полуниці, старенька відмовляє собі в інших ягодах. Ну, цього не купую. Буду чекати до 120, щоб на зиму трошки заморозити. У порівнянні з минулим роком вартість кілограму полуниці зросла приблизно на 15 гривень. Всі сезонні фрукти, овочі цьогоріч насправді дуже дорогі. Черешня, полуниця цього року дуже висока ціна. Відчутно подорожчав так званий борщовий набір – капуста, буряк, цибуля та морква. На все підняли ціну. На м'ясо підняли дуже багато ціну, на курятину підняли ціну. І дивлюсь, помідори не падають в ціні. Від суттєвого зростання цін страждають і продавці. Все купляють по чуть-чуть, але дуже мало, невеликих кількостях. Якщо помідор, то 3 помідора, 3 огірка. Ну, полуничку по кілограму, там і черешенька по кілограму беруть, тому що це є сезон. То однозначно, що вони купляють менше, бо вони не можуть, собі стільки дозволити. Навіть якийсь такий товар, як там рибу чи ту родзинку, вони купляють 100 грам, бо їм на більше не виходить. Якесь незначне подорожчання, я його регулюю так, що не ставлю дорожче просто. Якщо воно йде 20-30 копійок, я ще стараюся не змінювати ціну, щоб людям було зручніше то. Не солодко зараз і власникам автівок. Так, середня ціна бензину А92 в Україні із 15 червня зросла в середньому на 15 копійок. Тепер вона становить 28 гривень 36 копійок за літр. Вартість дизпалива зросла на 37 копійок. Що стосується нафтопродуктів, ціни падати не будуть, однозначно, тому що це прив'язка до валюти, це раз, але друге, те, що ми не виробляємо, ми мусимо купувати в тій же Білорусі, а ви бачите, що відбувається. Це санкції, це чехарда на ринках. Водночас із цінами на харчі та паливо росте і комуналка. За розрахунками Мінекономіки, до кінця цього року тарифи на теплопостачання та гарячу воду підвищаться на 33%. Збільшиться і вартість холодної води аж на 20%. Настільки ж дорожчає і водовідведення. Також урядовці прогнозують зростання цін і на утримання будинків та прибудинкових територій на 10%. Юлія Малеєва, Мирослав Пархомик, «Правда тут, Львів».